У рамках великого благодійного туру «Воля» вже 23 лютого у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» лунатимуть неймовірні голоси дуету народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицькана. Вони об'єдналися заради однієї мети – перемоги України. У рамках великого благодійного туру «Воля» в Європі та Україні вже проведено сотню благодійних мистецьких заходів, понад два десятки спільних концертів та зібрано близько 4 мільйонів гривень. Зібрані кошти передані на потреби дітей, які постраждали під час війни, протезування військових, на дрони, тепловізори, на автівки для наших захисників та інші необхідні засоби. Під час кожного концерту «Воля» проходить благодійний аукціон, усі кошти з якого у повному обсязі передають на потреби ЗСУ. За наказом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного від 23 липня 2023 року народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицькан нагороджені відзнакою за сприяння війську після проведення першої частини великого благодійного туру «Воля». У 2024 році стартувала нова частина благодійного туру «Воля». У найближчі два місяці під час туру артисти планують виступити у двох десятках міст. Михайло Грицькан та Катерина Бужинська запрошують кременчужан та гостей міста приєднатися до їхнього концерту 23 лютого о 19:00 у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік», щоб спільними зусиллями допомогти нашій Україні. Разом до перемоги!